Підсумовуємо події дня, що минає на першому західному. Новини, вітаю вас. Звільнено нову Каховку. Така інформація сьогодні з'явилася на сторінці Генштабу Збройних сил України. Мовляв, усі підрозділи російської армії залишили українське місто. Щоправда, за декілька годин той самий Генштаб новину спростував. Цитата: «Війська окупанта й досі перебувають у новій Каховці». Словаччина передає Україні літаки МіГ-29. Перші 4 винищувачі вже на території нашої країни. Ісландія стала 26-ю країною у світі, парламент якої визнав Голодомор геноцидом українського народу. А Фінляндія на крок ближче до НАТО. Її президент Саулі Ніністіо підписав відповідний закон. А вже влітку Фінляндія та Швеція можуть офіційно приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Далі більше в нашому огляді. Вночі росіяни обстріляли Краматорськ та його околиці. Пошкоджено 3 будинки, котельню та гаражі. В Авдіївці 2 загиблих через потрапляння ворожої ракети на місцевий коксохімічний завод. Щонайменше 7 будинків пошкоджено в Очеретинській громаді. І ще 4 житлові споруди у місті Часів'яр. Горить, палає техніка ворожа. За останніх 5 днів спецпризначенці СБУ знищили 22 одиниці ворожої техніки. Здебільшого танки та бронетранспортери. Чи добре горять? Маємо змогу пересвідчитися. Понищили російську техніку і поруч із трасою Кремінна-Сватове. Коригували операцію бійці спецпідрозділу аеророзвідки «Дикі бджоли» першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Дістанемо і на суші, і на воді. Так бійці 88-ї бригади вчаться долати перешкоди. Володимир Зеленський побував на Херсонщині, у місцях, де пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз туди поступово повертаються жителі. Триває відновлення життєво важливих мереж. Наше завдання електрика, ми розуміємо. Питну воду мені розказали, почали давати. Українська поліція продовжує вивозити дітей із небезпечних для життя міст. На 100% вдалося евакуювати неповнолітніх з Вугледара, Великої Новосілки та Часового Яру. Спочатку обов'язкової евакуації з лінії бойових дій евакуйовано майже 7 тисяч дітей. А це зворушливі кадри зустрічі дітей з батьками та рідними, яких вдалося повернути з окупованих територій. Допомагають українські бійці і харчами. На деокуповані території привезли свіженький хліб. А що? Як ми приїхали, так хорошо, душа радується. А на завершення трішечки гумору. Двоє тюленят насолоджуються катанням із засніженої гірки на станції Академік Вернадський. Настрій у ссавців чудовий. Після приземлення вони навіть позують на відеокамеру. Немов хочуть сказати: по-своєму. Все буде Україна. Протез кінцівки – це не просто механічний пристрій у вигляді руки чи ноги. Для багатьох це можливість повернутися до звичного життя. Знову стати на ноги, піти, знову взяти за руку кохану. Сьогодні у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання відкрили першу протезну майстерню при лікарні. Ціль – створювати 100 протезів на місяць. 250 метрів квадратних, найсучасніше обладнання і 8 спеціалістів при реабілітаційному центрі «Незламні» відкрили протезну майстерню. У цьому підвальному приміщенні є усе, аби створити якісний протез. Для цього пацієнту не потрібно відвідувати декілька установ та кабінетів, лише одну майстерню. В ній консультують, знімають мірки, роблять примірки, перші кроки, перші рухи. Нашому захиснику Микиті після втрати кінцівки тиждень тому встановили біонічну руку. Чоловік вже встиг звикнути і розібратись у механізмі. 14 режимів хватів, програмуються 8, і вони дуже легко змінюються. Біоніка, вона дуже крута для повсякденного, але коли потрібно робити щось фізичне, вона не підходить. Тож Микиті розроблятимуть ще й механічний протез. Над створенням кожного індивідуального протеза працює ціла команда з хірургів, протезистів, техніків. Вони створюють і встановлюють штучні кінцівки. Це найкращий протез, який є в світі. Ми не хочемо ставити якийсь звичайний сегмент. Ми зараз робимо звичайні протези,
класної компанії «Отобок», а далі ми хочемо запускати і бігові протези, щоб пацієнти могли не тільки ходити, а ще могли і бігати. Тепер у медиків є можливості, аби реалізувати такі амбіції. Зараз є набагато більше місця. Це, по-перше, зручніше, по-друге, набагато нам. Ми зможемо залучити більше працівників. І це нам, і це дасть нам змогу все-таки робити більше. Наразі у майстерні працює 8 спеціалістів, а може 14. До команди запросили нашого танкіста і майбутнього помічника Іллю Пилипенка. Хлопець під час бойового завдання наїхав на міну і отримав опіки та втратив ногу. Я давно думав, чим я зможу подальшому допомогти. Запропонували нове направлення, тобто це друк протезів на 3D-принтерах, тобто в принципі, це дуже цікаво. У майстерні намагаються створити для пацієнтів комфортні умови протезування, реабілітації і втілити бажання наших відважних воїнів. Я був в багатьох лікарнях, це вже четвертий місяць після поранення. І такого відношення, як тут, я ще не бачу. Я хочу відчувати себе повноцінною людиною, я хочу в майбутньому своїх дітей тримати на руках, водити їх за руку. До слова, у центрі допомагають з протезуванням всім – і дорослим, і дітям, і військовим, і цивільним. Юлія Малинка, Юрій Кість, програма «Очі». Ази тактики парамедицини не від інструктора з TikTok чи Instagram, а від знавців справи в умовах наближених до реального бою. Ми вже показували вам, як відбуваються вишколи від Львівського обласного осередку правого сектора. Охочі приміряють на себе роль вояків, вчаться долати смуги перешкод, розрізняти вибухонебезпечні предмети, керувати безпілотниками. А ще звикають до гучних звуків і перевіряють, чи витримає психіка. Навички згодяться не лише тим, хто планує воювати, а й цивільним у мирному житті. Інструктори переконані, користуватися хоча б турнікетом варто вміти всім. З корисними знаннями і синцями з чергового вишколу повернулася наша Ніна Сукач. У такій атмосфері відбуваються навчання для вишкільників Львівського обласного штабу «Правий сектор» з антуражем реальних бойових дій. І хоч кров бутафорська, та попітніти учасникам доведеться по-справжньому. Але в перший день – лагідний варіант. Нині за розкладом теорія. Спершу – шикування. Планеті! Мертвого! Бойові настанови. Ви повинні бути готовими. В першу чергу не загинути! А знищити свого ворога! І до праці. Перше заняття з тактичної медицини – це допомога на полі бою постраждалому. Усі поради з бойового досвіду, з практики екстремальних ситуацій. В цій зоні, в більшості випадків, це 80-70%, ви маєте орієнтуватися на саму допомогу. Червона зона. Допомога надається тільки одним турнікетом. Розуміло? Так, є. Плюс. Від того, як швидко і чи правильно скористаєтесь турнікетом, залежить, чи залишитесь живі. Ми його надягаємо максимально високо. Перевіряємо кожну кишеню. Для чого? Якщо у вас буде чи пачка цигарок, чи запальничка, чи телефон, при транспортуванні ця річ може вилетіти або вилізти з кишені. Турнікет не буде створювати максимального достатнього тиску. І вистачите кров'ю. Те, що турнікет має бути якісним, навіть не обговорюється. Максимально сильно. Заліпили. Далі що в нас є? Вороток. Крутимо. Мені теж крутить. Спробувати. Ви починаєте крутити. Буде боляче. Добре. Так, боляче. Інструктор наполягає, аби ефективно накласти турнікет, не варто себе жаліти. Ви от на тренуванні ви себе жалієте, так? Який шанс того, що в критичних обстановках ви себе не пожалієте? Вміння ці будуть помічними не лише на полі бою чи цивільним під час ворожих влучань, а й у побуті, твердить друг піротехнік. Мовляв, за кордоном набагато вищий відсоток людей, які знають, бодай, ази парамедицини. Не обов'язково, щоб велися бойові дії. Це може бути звичайне ДТП. Ситуацій може бути багато, але бажано, щоб люди знали, що, як і робити. З однієї сторони, ціна турнікета від 1500 до 2000 гривень. А життя у людини, воно не оцінюється. Безцінні знання на таких вишколах. Може здатись, що теорія нудна, але погодьтесь, без неї в реальному бою не вижити. Коли безпека побратимів залежить від кожного. Тож вишкільники уважно слухають. Мені подобається медицина, і я в майбутньому хочу спробувати себе бути як парамедиком.
або інструктором парамедицини, щось в тому плані. Чомусь навчитися новому, я вважаю, що тактика повинна бути тільки у війні, та й не до нікого. От я вважаю, що хай людина знає це, але їй це не знадобиться. Планую ще трохи вишколитися і відправитися до хлопців на фронт. Тему кому. Ми швидко підтисаємо під нього, перевертаємо і далі, як солдат, ми стараємося його загорнути. Як перевірити, чи поранений притямний, чи має травми голови? Чому не варто ховатися від обстрілу у техніці, байдуже чия вона? Бо техніка – першочергова ціль. І як правильно проводити серцево-легеневу реанімацію? Усього навчать. Ми кладемо два пальці, умовно зайчиком. Так просто зрозуміліше. От. Ми приблизно будемо тиснути в оце місце. Компресію саму ми здійснюємо на 5-7 см глиб. Це справді важко, але я думаю, що якби мені прийшлося когось рятувати, я би то робила. Також на вишколах навчитесь не боятися зброї, орієнтуватись за картами, роззиратися в кущах та дивитись під ноги, аби не натрапити на небезпечні ворожі сюрпризи. Один у полі не воїн, тож звикнете працювати в команді. На кого розраховані тренінги? На людей 18+. Людей, які є свідомі свого вибору, людей, які хочуть навчитися, починаючи від медицини, закінчуючи володіти зброєю, можливо, не відразу поїхати в зону бойових дій, в зону виконання завдань за призначенням, але все ж таки бути хоча б підготовленими. Цей вишкіл особливий, присвячений пам'яті героя України Тараса Бобанича Хаммера. Він був командиром 2-го окремого батальйону «ДУК Правий сектор». Загинув 8 квітня на Ізюмському напрямку. Тарас мав чимало ідей для патріотичного виховання молоді. До тих, хто може продовжити його справу, звертається дружина Наталя. Тарас зверху на нас дивиться і дуже радіє, тому що є такі люди молоді і що їх більше є. Я їм бажала сили і наснаги для того, щоб продовжувати боротьбу. Отож, якщо бажаєте взяти участь у вишколі, шукайте деталі на сторінці Правого сектора Львівщини у Фейсбуці. Тривалість тренінгів різна – від 3 до 10 днів. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Зігріваючий пояс з лікувального канабісу. Напередодні на пункті пропуску Краківець-Корчова прикордонники затримали 68-річного мешканця Кіровоградщини, який намагався провести наркотики, заховавши їх у поясі під верхнім одягом. На порушника зреагував службовий собака. Прикордонникам чоловік озвучив цікаве пояснення. Канабіс поклав у пояс для зігріваючого ефекту. Що це таке? Лікувальний канабіс. Канабіс? Так. Ви знаєте, що віднесений до наркотичних речовин? Заборонений до переміщення. А де купили? На базарі там у Борбу. Лікувальний канабіс, це почки, надпочечники зігріває, щоб мені гаряче тут було. До Польщі чоловік так і не доїхав. Правоохоронці ж конфіскували 2 пакети з наркотичними засобами. Загальна маса знахідки – майже 0,5 кілограма. Вигаднику інкримінують зберігання наркотиків. Щонайменше йому загрожує штраф, найсуворіше можливе покарання – 5 років обмеження волі. Садок, який не працював 15 років, сьогодні відчинив свої двері для маленьких яврівчан. В селі Віжомля Яврівської громади відремонтували дошкільний навчальний заклад. Відтепер навчатися тут зможуть 30 діток і працюватиме 10 місцевих мешканців. У приміщенні передбачили інклюзивний клас і планують навіть облаштувати кабінет логопеда. Простора спальня, новий санвузол та ігрова кімната з яскравими малюнками і розвиваючими іграшками. Це новий простір дитинства у селі Віжомля на Яворівщині. У громаді проживає 60 дошкільнят, проте досі тут не було дитячого садочка. У нас при школі була така підготовча група створена, але там дітки назначалися з 9 до 1 години, тому що там немає ліжечок, вони не могли відносно лишатися на денний сон. Я, як мама, я надзвичайно щаслива, що моя дитина буде ходити в повноцінний садочок з повноцінним харчуванням і все нове, все гарне. Всі ці умови вдалося створити завдяки участі в обласному конкурсі проєктів регіонального розвитку. 2 роки тому взялись довести до пуття 2-поверхову будівлю. Зробили ремонт ззовні і всередині. Налагодили водопостачання. За 3 мільйони гривень з різних бюджетів. Поки що запрацювала лише одна група –
на 18 діток згодом відкриють ще одну. Я знав, що тут є недобудований садочок, на яку було потрачено на період початку участі в конкурсу біля 40% коштів загального кошторису. Я розумію, що це не можна зупиняти, що треба його завершити. Личаківський районний суд Львова визнав винним водія BMW, яке врізалося у браму Личаківського цвинтаря. Нагадаємо, 15 січня автівка влетіла в одні з головних воріт кладовища з боку вулиці Шімзарів. 27-річний порушник сів за кермо нетверезим. За це суд наклав на нього штраф 17 тисяч гривень. Також позбавив водійського посвідчення на один рік. До слова, у суді Керманич до останнього заперечував свою провину. Чоловік своєї провини у вчиненні адміністративних правопорушень не визнавав. Пояснював, що він в цей час транспортним засобом не керував, а просто як пішохід перебував в тому місці. Рішення ж поки не набрало чинності, тож упродовж 10 днів водій ще може подати апеляцію. Додав, міській раді порахували, відновлення брами вартує щонайменше 700 тисяч гривень. Та позов до суду для відшкодування вартості ремонт наразі ще не подали. Український націоналізм у двох томах. Праці одного з ідеологів та очільників організації українських націоналістів Степана Ленкавського сьогодні презентували у Львові. До першого тому увійшли праці Ленкавського з історії українського націоналізму, а в другому зібрані його роботи стосовно ідеології ОУН та філософські праці. Автор-упорядник книги Олександр Сич переконує, щоб використовувати націоналізм не лише для захисту держави, але й для її розбудови, треба читати праці тих, хто його творив. Степан Ленкавський, який є автором заповідей українського націоналіста. Один з таких. На початку 90-х, всередині, слова «здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї». Ну, знав, ну, кожен пересічний патріот на вулиці. Але ніхто не знав, хто їх написав. І оця вселенська несправедливість мене просто вразила. От я затявся повернути Ленкавського до життя, повернути його в українську історію. Після звільнення з концтабору Аушвіц Ленкавський не повернувся в Україну, але продовжував боротьбу за її незалежність за кордоном, де помер і похований. Важливо, щоб всі українці, які боролися за українську державність, за утвердження української держави, за здобуття української держави, були знаними, були відомими і щоб вони поверталися в Україну. Коли ми говоримо про Ленкавського, він повернувся завдяки своїм працям. Дві книги, які презентували у Львові, це переведення з неопублікованими раніше архівними документами. Всього Олександр Сич видав про Степана Ленкавського три книги і працює ще над двома. У Львівському парку Знесіння розмістили очеретяні гнізда. Це своєрідні пастки від науковців для ОС. Раніше на Львівщині не досліджували, скільки є видів цих комах та які їхні особливості. А вперше зробити це допоможуть саме ці гнізда. Це вже 20-те гніздо у парку Знесіння. У кожному по 50 очеретин довжиною 20 сантиметрів. Їх розміщують на різній відстані від землі – від 1 метра до 1 метра і 80 сантиметрів. Усі дані записують у запасник, аби потім використати при дослідженні. А з допомогою них ми зможемо дослідити особливості біології ос. Зокрема, структуру їхнього гнізда, які вони їх утворюють в очереті, тобто скільки комірок, яка кількість потомства буде, чим вони його вигодовують і так далі. Висітимуть ці гнізда до осені, тож гостей і мешканців міста закликають не руйнувати їх і таким чином не заважати роботі науковців. Додамо, гнізда перевірятимуть кожні 2-3 тижні, їхній вміст збиратимуть, аби дослідити і вивести потомство саме в лабораторних умовах. Інструмент, який не має ні струн, ні клавіш, але видає звук. І навіть може імітувати людський спів. А музикант виглядає радше як мах, а не оркестрант. Такий приїхав до Львова з Нідерландів. І вже 24 березня зіграє на електронному інструменті разом з симфонічним оркестром Львівської філармонії. Як вдається поєднати електронну і класичну музику, та яким чином звучить цей рідкісний дивопристрій, дізнавалася Марина Пітиляк. Високі ноти скрипки, зростаючі звуки труби. І ось він, головний герой цього оркестру – термен «вокс». Електро
електронний музичний інструмент, на якому грають, не торкаючись до нього. Незвичну музику привіз до Львова нідерландський музикант Торвальд Йоргенсен. В Україні він вперше, та й сам термін «вокс» не часто почуєш на українських сценах. Мелодія лунає, коли оркестрант торкається повітря, наче невидимих струн. Глядач їх не бачить, а от музикант навпомацьки знаходить, адже знає, на якій висоті розташована та чи інша нота. Отримані електронні сигнали передаються на динамік через підсилювач. Цей інструмент, якого не потрібно торкатися, коли на ньому граєш. Він має дві антени. З правого боку, коли наближаєшся до неї, звук стає голосним, а коли відходиш, він стихає. Коли тримаєш руку над антеною, що зліва, то звуку немає. Але тільки-но підіймеш долоню над нею, він звучить. Все дуже просто. Лише за дві репетиції оркестранти Львівської філармонії підлаштували свій репертуар під диво-інструмент. Раніше вони наживо його теж не чули. І вже 24 березня о 19:00 готові презентувати аранжування класики і сучасні твори у супроводі термен-воксу. Цей інструмент дуже часто використовується в фільмовій музиці, в музиці до мультиків. Є кілька творів, де термін замінює голос людський. І це, власне, є таким одним з найдивніших і наймагічніших властивостей того інструменту. Це все на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. Спокійної вам ночі. На все добре.